Ну, трошки про гру. Як ви оцінюєте? Ну, кубкова гра складається з двох матчів. І після першої гри, звісно, результатами були дуже недовольні, тому що їхати на виїзд на Львові нічого, ну, скажімо так, не зовсім приємно. Та сама більша проблема була у нас в тому, звісно, що ми грали без трьох ведучих ігроків. Три ведучих ігрока за травму і за двох карточок. Родіонова не було? Родіонова, Шимка, Гаврася. Три ведучих ігрока не було. Звісно, ми приїхали в ослабленому составі. Я дуже рад, звісно, що команда, яка приїхала з КМ 13-14 чоловік, сумела все-таки 70-75 минут все-таки більше часу оборонятися. І свої шанси на контратаках, звісно, поймали, забили. Ну, я думаю, що по сумі двох матчів ми побідили заслужено. Я думаю, що заслужено все-таки победу. Дякую. Костя! Грала команда сьогодні погано, що не вдалося, в принципі. Перший тайм взагалі моменти свої не реалізували. Просто не повезло, я вважаю, тому що при счеті 0-0 забиває в першому таймі по столаті в чистий м'яч і во второму таймі перекладено при 0-0. І вже зовсім по-другому б пішла гра, тому що супернику прийшлося б відкриватися, нам було б легше їх зустрічати. И на контратаках ловить, могли бы забить вторую. А так команда очень грамотно закрылась, села, поставила, как говорится, такой автобус. И очень здорово тренированные ребята, очень хорошо выбегали в контратаке. Нас немножко, мы не готовы физически в первую очередь. И состав выпало из-за желтых карточек два ведущих футболиста, которые весь сезон вообще без замены не сыграли. И как раз два защитника, это левый там, и Андрейчиков, и центральный защитник Стоян опытный. И сразу же это, конечно же, не могло не сказаться на результате. В первую очередь в обороне пропустили. А потом уже игра шла здесь до... До первого года, да? Ну, как бы гостям еще, может быть, и до первого мяча не так страшно было, как нам. Потому что если мы пропускали, забить два уже практически. Даже по первой игре надо было. Хотя бы там, чтобы результативно ничего было. Там, мне кажется, мы первый тайм были посильнее. Но я знаю, что там у них как раз люди пропускали. То есть все сыграло как раз то, что пропускали ведущие игроки. Сначала у них, там, но они смогли 0-0 дома все же сыграть. А потом уже... Футбол, да? Да, это футбол. Ничего. Спасибо. Давай. Будем болеть за вас. Спасибо, до свидания. Работали. Слава.